Зараз ми на Київщині у Бородянці. Саме тут зникли три дівчинки. Це рідні сестри – 7-річна Маша, 12-річна Аня та 16-річна Дарина Мельниченки. Дівчата разом із мамою та батьком жили ось у цій п'ятиповерхівці за адресою Центральна, 326. 1 березня у їхній будинок влучила російська бомба. Дівчата з батьками жили на 5-му поверсі цього будинку, і бомба потрапила саме у те місце, де була їхня квартира. У той день тут, на жаль, загинули люди, однак ані дівчаток, ані їхніх батьків серед жертв не знайшли. Більше того, за словами місцевих, родина Мельниченків щодня від початку війни ховалася у бомбосховищі, і приблизно за годину до бомбардування усіх їх бачили в укритті. Утім, відтоді, а саме з 1 березня, про долю сестричок нічого не відомо. Останній, хто спілкувався з дівчатами, це був їхній дідусь. Саме він звернувся до нас з проханням допомогти. Чоловік спеціально приїхав у Київ до служби розшуку дітей. І давайте послухаємо, що він нам розповів і які подробиці відомі йому. Дзвонив ковпошти кожен день, як не відмічався, і їм всім 4 телефони, і я всі дзвонив, ну, зв'язку нема. Цей телефон не виключаєш і тримаєш, а от відзовуться, от. Каже, дідуся, поїде, коли підемо вже в басейн. Дівчата зі своїми батьками ховалися у підвалі, і уявіть, старша із сестер, Даша, свої 16 років, вимушена була святкувати під звуки сирен у бомбосховищі. Я її привітав днем народження, і вона каже, дідусько, в мене буде настоящий день народження. Що таке? Папа з тортом приїхав. Вітав він їх подолі, цього будинку, де вони жили. Коли ми спілкувалися з паном Олександром, насправді він ледве стримував сльози, розповідаючи про своїх онучок. Ми попросили його описати, якими є дівчата і чим захоплюються, адже у пошуку важливі навіть найменші подробиці. Дуже життєлюбні, дуже те саме. Старша грала на гітарі, співала, пройшла конкурс в дизель-шоу. Це повинна була зніматися. Середня футбол, гандбол, співала. Казала Маша, ця маленька, я вже навчилась плавати, ти так далі не бачиш, як я плаваю. Кажу, що точно плаває? Та Катя каже, що ти саме. Тож хоче показати, що вона теж. Нема зв'язку. Пан Олександр розповів, що у день зникнення розмовляв зі своїм сином, тобто татом дівчаток. До речі, ось, будь ласка, подивіться на фото батьків сестричок. І от, власне, 1 березня вони сказали, що планують виїжджати з Бородянки. Утім, ввечері того дня у будинок влучила бомба. Зв'язку з родиною Мельниченків відтоді немає. Про долю дітей нічого не відомо. Утім, після деокупації Бородянки пан Олександр приїжджав сюди, спілкувався з місцевими, і вони розповіли, що нібито його родичі вивезли у Білорусь. Однак, знову ж таки, ця інформація наразі не підтверджена. До останнього хочеться, щоб вони вернулись. Хочеться. З кожним днем. Ми також поспілкувалися з місцевими жителями, однак ніхто з них нічого про долю дівчаток, на жаль, не знає. Вони жили от у цьому будинку. На п'ятому поверсі. Ви про них щось знаєте, тому що вони зникли? Вони зникли, нічого не знаю. Можливо, бачили все ж таки Маша Мельниченко, Аня Мельниченко та Даша Мельниченко. Ви нічого про них не знаєте, так? Вони жили у 326-му будинку. Я знаю, ніхто не знає, де вони ділися. Невідомо взагалі нічого вам? Кажуть, вони пішли її поїсти, чи що там, і щезли все. І все ж пан Олександр не втрачає надії, сподівається на вашу небайдужість та дуже просить кожного з вас допомогти у пошуку його онучок. Вони повинні йти. Не може бути, щоб з 5 телефонів ні один не зробив. Якщо забрали телефони, то хто-небудь повинен же звернути. Хто-то бачив. Хочеться обняти, поцілувати. А ні, щоб не було неопределеності. Тож, прошу вас, вдивіться уважно в обличчя дівчаток. Якщо ви знаєте про них, бодай, якусь інформацію чи де вони можуть бути, будь ласка, одразу телефонуйте на нашу гарячу лінію за номером 116-300 або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.